Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Україномовний тижневик «Гомін України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian News. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Інститут краси та здоров'я Formula Life вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Наші класи відкриті для вас кожного місяця. В будь-який час можете приєднатися до наших класів. Церква Успіння Пресвятої Богородиці запрошує вас на свій 44-й щорічний ярмарок, який відбудеться в суботу 14 листопада з 10 ранку по 9 вечора та в неділю 15 листопада з 9 ранку по 4 годину вечора. Розважальні частини відбудуться в суботу в 12, 3, 5 та 7.30 годині та в неділю в 12.30 та в 2.30 годині. Вхід $3 – адреса церкви 3625 Cawthra Road, Міссісазі. Christ the Good Shepherd Parish та St. Michael's Ukrainian Catholic Church запрошують вас на свій різдвяний базар 20 листопада з 4 по 10 годину вечора та в суботу 21 листопада з 9 ранку по 2 годину обіду. Вхід безкоштовний, адреса 182 6th Street, Торонто. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді та Українсько-канадський дослідчо-документаційний центр запрошують вас на доповідь англійською мовою магістр Брента Безо на тему «Довгостроковий вплив Голодомору, геноциду українців на нащадків». Доповідь відбудеться у п'ятницю 20 листопада о 7.30 вечора в Інституті Святого Володимира на 620 Спадайна Авеню в Торонто. Церква Різдва Пресвятої Богородиці запрошує вас на St. Michael's Dance, що відбудеться в суботу 21 листопада о 7 годині вечора. Ціна квитків – $30. Дзвоніть, будь ласка, за телефоном 905-354-78-76. Запрошуємо вас на Український Різдвяний базар, який відбудеться в залі Української Православної катедри на 1000 Byron Avenue в Отаві. Базар відбудеться в неділю 22 листопада з 12 до 2.30 пополудні. Колектив «Коса» запрошує всіх чоловіків на майстер-клас народного співу, який відбудеться в четвер 26 листопада о 7 годині вечора. Адреса 4 Bellwoods Avenue в Торонто. Церква Святого Димитрія запрошує вас на свій різдвяний базар, що відбудеться в п'ятницю 27 листопада з 11 ранку до 8 години вечора. Також у суботу 28 листопада з 10 ранку до 3 години обіду. Адреса церкви 135 LaRose Avenue в Торонто. Церква Святої Євхаристії запрошує на свій щорічний базар, який відбудеться в суботу 28 листопада з 9 ранку по 3 години обіду. Адреса 515 Broadview Avenue в Торонто. Конгрес українців Канади відділ Торонто запрошує вас на панахиду в пам'ять жертв Голодомору в суботу 28 листопада в Українському католицькому соборі Успення Пресвятої Богородиці. Адреса 3625 Cawthra Road, Міссісазі. Початок панахиди о 3 годині пополудні. Ліга українських католицьких жінок Канади, відділ при соборі Святої Покрови, запрошує на осінній чайок «Барвиста осінь» в неділю 29 листопада з 9 ранку до 2 години пополудні в залі собору Святої Покрови на 30 Leed Street в Торонто. Союз Україно-Канади, відділ імені Святої Княгині Ольги, запрошують вас на Silver Bells Christmas Market, що відбудеться в неділю 29 листопада з 10 ранку по 4 годину обіду. В культурному центрі імені Святого Володимира на 1280 Tender Street West в Оупілі. Організація Україно-Канади, відділ Торонто-Захід, організовують свято поезії Ліни Костенко. Літературний вечір відбудеться 29 листопада о 2 годині пополудні на 145 Evans Avenue. Конгрес українців Канади відділ Торонто, Канадсько-український міжнародний фонд підтримки та комітет Євромайдан Канада запрошує вас на вечір, присвячений річниці Майдану «Шана відвазі»
Вечір відбудеться 29 листопада о 5 годині вечора в банкетній залі Церкви Святого Йосифа на 300 River Oaks Boulevard в Оквілі. Ціна квитків $75. Квитки можна замовити за телефоном 647-273-8348. Церква Святого Юрія в Сент-Катеринс запрошує вас на свій різдвяний базар, який відбудеться в суботу, 5 грудня, з 9 ранку по 1 годину пополудні в залі церкви на 4 Augusta Street. Запрошуємо вас на різдвяний базар Церкви Різдва Пресвятої Богородиці, який відбудеться в суботу, 5 грудня, з 10 ранку до 1 години обіду. Вхід $3. За подальшу інформацію дзвоніть за номером телефону 905-354-78-76. Пластова столиця в Торонто запрошує вас на пластову маланку в неділю 9 січня у приміщеннях Liberty Grand. Переграватимуть дві оркестри «Грім» і «Заповіт». Квитки по $200, для молоді – 150. На забаву треба платити лише $85. За більше інформації ми просимо зголошуватися на torontoplusmalanka@gmail.com. Квитки можна закупити у Гуцуляк Центр щосереди від години 7.30 до 9.00 вечора і щосуботи від години 2.30 пополудні до 4.00. Лицарі Колумба Шептицький Кансел запрошують вас на Маланку 2016, яка відбудеться 16 січня 2016 року в банкетному залі Renaissance by the Creek. Адреса 3045 South Creek Road, Міссісазі. Квитки по $125 можна придбати за телефоном 416-259-8932. Початок о 5.30 вечора. Музичний супровід гурту «Мандрівка». От і закінчилася наша сьогоднішня передача. Дякуємо, що ви провели цю годину разом з нами. Наступного тижня передача «Очима культури» буде присвячена постаті колись широко відомого, а сьогодні призабутого письменника Осипа Тур'янського. Прощаюся з вами до наступного тижня. Я ваша ведуча Марта Чурлович.